Українське кіно про Донбас у Венеції. Режисерський дебют Наталки Ворожбит «Погані дороги» покажуть на 77-му Венеційському міжнародному кінофестивалі в межах конкурсної програми «Тиждень критики». Сценарієм до фільму стала п'єса, яку ще 2015 року замовив лондонський театр «Royal Court» у сценаристки та драматургині Ворожбит. Вона відома за сценаріями до стрічок «Кіборги» та «Дике поле». Нове кіно складається з 5 новел, які розповідають історії жителів Донбасу та українських військових. Кастинг акторів на картину тривав 1,5 року. Шукали маловідомі обличчя, знімали на Київщині та на Донбасі за 10 кілометрів від лінії розмежування. У вересні фільм покажуть на найстарішому кінофестивалі в світі, а в українські кінотеатри стрічка потрапить уже 2021 року. Це 5 історій, пов'язаних темою поганих доріг в прямому і переносному значенні, поганих доріг на Донбасі в зоні війни. Стосунки між людьми, між цивільними, між військовими, які набувають там іноді такого гіперболізованого такого відтінку, да, це стосунки любові, ненависті один до одного. Хай щастить, і це теж символічно, що Венеційський фестиваль минулого року дав приз Васяновичу за «Атлантиду», практично та сама тема, пов'язана з Донбасом. Це виносить рівень сприйняття того, що відбувається в Україні, на набагато вищий щабель.